Ні, не до мами на день народження, я збираюсь на роботу. Бачите, дуже щаслива. Та пішла вона нахер, нахера нам, ну, спілкуватися з тупими. Не діріться з цими, з уродами, їм втрачати нема чого. Тому, так. Да, дякую вам. Це просто жирні волоси в мене. Я думаю, як би мені їх обіграти. Ну, взагалі-то я люблю низький хвіст. Але просто я думаю, що якщо я зараз вдягну шубу, то мені треба цей платочок, поняли, на голову ще. В чому мета блоку? Блогу. Моя мета блогу? А як ви вважаєте, яка мета мого блогу? Блогу. А в каком городе вы живете? В украинском. Мій улюблений. Боже, скільки мені хлама треба викидати. Сьогодні я візьму з собою сумочку. От такі ж. Обов'язково мені потрібно, щоб у мене було напихано от стільки бумаги, тому що я, як тільки я переступаю порог свого рідного дому і починаю свій шлях до роботи, то, о, я ще й бабулі зателефоную, як буду йти в центр. А де моя помада? Ну, мені здається, щоб люди були більш розумні. Мета блогу? Мого? Не знаю, ви самі вирішуєте, яка мета мого блогу. Я отак от залишу цей халат, тому що це моя хата, я можу собі дозволити. Ну, можливо, я потім його приберу, звісно. Це я просто так. От так. В тебе на Київстар, як зателефонуєш? Точняк. Бачите? Бачите, ми починаємо цінувати тоді, коли. Виставлю в інстаграмі цей віск, тому що дуже багато питань, підписуйтесь на інстаграм. Це мотивувати людей. Я не знаю, в чому ви знаходите мотивацію в моїх відео, я просто живу життя, тому що розумію, що ну, або ти, або тебе. Боже, який абсурд. Ну, я не знаю, Київстар зламали. В натурі? Добрий ранець. Прикол. Серйозно? Коли? Хвилину тому? Ми ж ніхто не знаємо. Новини ніхто не читає. Я навіть новини не читала. Ось в ефір вийшли з дівчатами лялякать. Мені вже розказали, де, що і як. Блін, а я хотіла бабулі зателефонувати. Думала, зараз з нею полялякаю. Піпець, а що робить? Як почати знову довіряти партнеру з тривожністю, що він зрадить, чи що таке? Щось може приховувати. Ну ця ж тривожність виникає не просто так, вона ж виникає з чогось. Є якісь показники. Блін, я почала фарбуватись, потім почала ефір і забула, що я знімаю відео, як я фарбуюсь. Нормально? І нафарбувалась на ефірі. Жизнь тлен. Нормально? Ні. Боже, як він мені подобається. Він наче мене, знаєте, такий вилікований. Такий приємний. Наш макіяж холодний. Готов.